Це що за воду я читаю? Mm-hmm. Я зараз намагаюся читати про козака Швайку, мені дали, хоча до дитячої літератури трошки. Я нещодавно прочитав угорську, не прочитав, а власне перше прочитав угорську, власне, про Холодний Яр. А часто перечитую те, що і борюся за одну свою книгу, яку в мене намагається вкрасти Сашко Лесюк «Лірник». Книга, яка ніде в Україні немає, але книга вона просто супер. Це Шевчука, не Валерія Шевчука, Василя Шевчука, називається «Попритими або пригоди двох запорожців». Це просто супер книга, це біблія, дуже класна.